скільки часу пішло для того, щоб батько, визнаний, знаний художник, визнав вас як професіонала? Ну, це, мабуть, питання до батька, але мені здається, що... Ну, по вашому відчуттю, ви ж це відчули. По моєму відчуттю, я думаю, після перших серйозних заявок, це коли я заявила перші колекції свої. Мріяти про світу за кордоном... А я знаю, що є мрія про Мілан. Є мрія, я мрію про це, є навіть і пропозиції.